Вітаю всіх на DFD! Сьогодні буде дуже смачно, цікаво та делікатесно. На свята або просто так всі ми полюбляємо побалувати себе в'яленим м'ясом. І до того ж його ще можна зробити в домашніх умовах. Крім того, що це м'ясо дуже смачне, ще є великий плюс в тому, що воно дуже довго може зберігатися. Зовсім не обов'язково купувати таке м'ясо в супермаркеті. Якщо готувати за технологією, то вдома воно вийде не менш смачне, ніж з магазину. Бастурма – це традиційна страва, яка виготовляється з яловичини, іноді зі свинини, також готують з курятини або з інших м'ясних продуктів. Вона є дуже популярною в Азії, на Близькому Сході. Бастурма має особливий смак та аромат завдяки маринаду зі спецій та тривалому процесу висушування. Часто до бастурми подають сир фета, подають хумус, подають оливки та інші продукти, кому які дуже до вподоби. І найпопулярніший варіант, найпопулярніша, точніше, композиція – це бастурма з пивом. Вона солона, вона пряна і дуже смакує до цього напою. Якщо ви хочете приготувати цю страву, ви маєте бути готові до того, що вона готується не один день, а навіть не один тиждень. Те, що ми часто можемо побачити в соціальних мережах, що взяли м'ясо, його засолили, приправами його обмастили, десь там на кухні почепили, висушили чи в холодильнику, і от бастурма готова. Повірте мені, це не так, бо це все-таки сирове м'ясо. З цим треба поводитись дуже акуратно і обережно. Якщо ви, наприклад, хочете зробити щось на кшталт жерків, то для цього має бути спеціальна шафа, де воно при потрібній температурі обробляється, сушиться і вентилюється ця шафа. В холодильнику нічого не вентилюється, відповідно м'ясо воно не сохне. Так само і на кухні. Перепади температури, бо ми на ній готуємо, щось робимо, то вікно відкрили, не відкрили, і м'ясо воно буде лише портитись, готуватись воно не буде. Як варіант, якщо у вас, скажімо, немає де це робити правильно, немає якоїсь спеціальної шафи, то ви можете використовувати балкон. Я, наприклад, роблю це на балконі. У мене відкрите вікно на провітрювання, я його підчіплюю на шнурочки і воно там висить, сохне. Головна умова ще того, що має бути підходяща температура. Вона обов'язково має бути нижче 10 градусів. От зараз з цією погодою, що в нас за вікном, приблизно 0-3, якраз це прекрасно для м'яса, воно не буде портитись, воно все-таки буде сохнути, плюс провітрюється балкон. Тому я можу бути впевнена в тому, що не буде ніякого отруєння. Є ще варіант того, що сушать в звичайній духовій шафі, там при 60 десь так градусах. Я вам можу сказати наступне, що знаю особисто такі випадки, що люди могли цим отруїтись. Тому велике прохання. Цю страву я буду робити так, як її роблю вдома. Дуже багато дивилися рецептів, думала, як робити, пробували один за іншим. І ось цей рецепт, який буде сьогодні, він при точному повторюванні можете його готувати, не переживати і смакувати. Бастурма – це та страва, яка має готуватися з дотриманням технології виготовлення. Існує дві технології приготування – це гаряча та холодна. Гаряча технологія приготування, умовна її назва, це приготування в спеціальній сушарці при температурі там приблизно в районі 50 градусів. Але це не означає, що можна в домашній духовій шафі при температурі в 50 градусів сушити пару годин, і у вас вийдуть ті самі на кшталт джерки, як ми всі знаємо. Це не те. Це зовсім різні речі. Холодна ж технологія приготування – це якраз той варіант, що я вам сьогодні буду показувати. Він займає значно більше часу. І, так би мовити, це вже буде бастурма. Єдине, що об'єднує цих два способи приготування – це засолка м'яса. Що дає засолка м'яса? В першу чергу це те, що за допомогою солі з м'яса витягується вся волога, повністю вся.
І ще, для чого засолюють м'ясо? Це робиться для того, щоб сіль витягнула з м'яса надлишкову вологу, і за рахунок цього в м'ясі не будуть утворюватись непотрібні нам бактерії. В результаті чого воно значно довше зберігатиметься. Якраз таким методом колись давнину до появи ще холодильників зберігали м'ясо. І ще в технології приготування є одне дуже важливе і суворе правило. Сама засолка має проходити не менше однієї доби. І при цьому сіль потрібно використовувати дуже велику. Берете морську сіль, помел номер 3, вона велика, вона якраз підходить для приготування цього всього м'яса. Чому не можна брати мілку сіль? Так як сіль нас має увібрати всю рідину, відповідно, мілка сіль буде від цієї рідини танути, м'ясо буде дуже солоним і не стільки рідини з нього витягнеться. Кожні 6 годин ви обов'язково маєте перевіряти м'ясо. Якщо ви там бачите, що зібралась зайва рідина, її потрібно обов'язково злити повністю і засипати знову сіллю. І так перевіряйте кожні 6 годин, але обов'язково має засолюватись не менше однієї доби, допоки м'ясо не перестане виділяти вологу. І ще один такий невеликий нюанс на рахунок самого м'яса. М'ясо намагайтесь брати не жирне. Цей жир взагалі він не потрібен. Якщо він на м'ясі є, його потрібно зрізати, бо навіть коли вже це буде готовий продукт, його ніхто їсти це жир не буде. Тобто, в принципі, це не потрібно і не смачно. Хочу узагальнити всю оцю промову свою занудну на рахунок цієї страви. Коротко і про головне. Перше, це соління м'яса обов'язково має бути доба. Друге, це сіль має бути крупного помолу. Третє, м'ясо має бути без жиру. І останнє, це приміщення, в якому м'ясо буде сушитись. Воно має бути холодним, має бути захищене від сонячних променів і гарно має провітрюватись. Отже, почнемо працювати з м'ясом. Я буду робити 3 види бастурми. Це свинина, биток, це телятина, вирізка і це звичайне куряче філе. Все це м'ясо потрібно гарно очистити від зайвих жил, від зайвого жиру, плівок, все лишнє потрібно прибрати. Почну спочатку з курячого філе. Всі чудово знаєте, тут є ось така плівочка. По максимуму, що вдається, потрібно зняти. Зріжу жир. Та ви можете відрізати десь лишній шматок м'яса. Але ви робите дуже такий дорогоцінний продукт, тому тут вже ми не будемо геть дуже сильно економити. Ось цю жилу потрібно витягнути. Якщо вам це не вдається, візьміть просто ось так, як я зроблю. Я візьму його, просто цей шматочок відріжу. Його можна приготувати, з'їсти окремо. Розрізати, отак його розвертати я не буду. Поясню чому. Чим тонший шматок, тим більш він буде солоний. А особливо курка. Курка засолюється дуже легко, вбирає в себе в сіль, тому не треба цього робити. Цього буде достатньо. Філе куряче обробила. Далі дивимося телятину. На цьому шматочку є плівка, і її я знімаю обов'язково, бо мало того, що сіль буде погано тут проходити, та ще й спеції, в яких ми будемо обмащувати м'ясо, воно просто не пройде. Тому обов'язково треба ось так от зрізати. Для того, щоб вам легше було це робити, обов'язково нагостріть ножа, бо тупим ножем це зробити неможливо. Телятина готова. Відкладаємо. Свинина жирна з однієї сторони, бачите, тому тут буде роботи більше. Тут спочатку буде жир, а потім плівка. Це обов'язково треба зняти. Та й готується свинина значно довше. Ну от приблизно хоча б ось так його очистити. Все, м'ясо підготували, починаємо солити.
Наступне, що потрібно зробити. Берете паперові рушники, кладете сюди м'ясо і ось так гарненько його просушуєте. Це робиться для того, щоб сіль одразу за нього не вчепилась і не починала танути, а все-таки витягувала з нього всю зайву рідину. Злегка притискаєте. Звичайні серветки не беріть, бо вони прилипнуть і будете займатися тим, що будете мити м'ясо. Ось так. Так само наступний шматок. Сухе. Цими рушниками дуже зручно, як бачите, вони такі цупкі, тому ними легко це робити. І куряче філе так само. Бачите, волога є, одразу папір промокає. Ну, курка тонша, їй довго не треба. Готово. Сухе. Беремо ємність, в якій будемо засолювати. Найкраще це харчові бокси. Берете сіль. Я беру часто ось таку, помел номер 3. Вона ось така велика. Якраз вона не встигає розтанути за 6 годин. І прекрасно витягує вологу. Засипаю на дно ємності шаром приблизно до 1 см. Кладу м'ясо. І також сюди покладу ще телятину. Бажано класти так, щоб з усіх сторін була сіль. Тепер засипаю сіллю. Готуйтесь одразу до того, що солі у вас піде багато. У мене зараз приблизно піде близько 1,5 кг такої солі. Загортаєте його на всі бочки, щоб вона навкруги м'яса була. Дивитесь обов'язково збоку. Вон, бачите, воно притулилось, там солі нема. А треба, щоб була. Відгортаєте. Ось так. Можна зекономити трохи солі і місця і покласти ось так от зверху ще куряче філе. Вони між собою не посваряться. Знизу філе буде закрите, зверху я його засиплю. Ось так засипали м'ясо. Тепер я його закриваю кришкою. Ставите до холодильника і через перших 6 чи 12 годин, в залежності від того, в який час доби ви то робите, через 6 чи 12 годин дивитесь до м'яса, зливаєте лишню вологу, підсипаєте солі і так само ставите далі в холодильник солитись. А я вам через 12 годин покажу перший злив рідини і засипку солі. Для кого 12 годин, а для кого пару секунд. Тому зараз побачите, що з цього вийшло. Так, котик. Отже, продовжуємо приготування бастурми. Пройшла доба. Я спеціально раніше не знімала, щоб показати вам, скільки збирається рідини зайвої в м'ясі. Тому давайте дивитися. Якщо так придивитись, он вода. Тобто води тут вся частина, де ми засипали, вона вся мокра. Тому це треба все зняти. Мити не потрібно. Філе, до речі, практично готове. Але трішки вологе, тому я його теж ще засиплю. Бо зазвичай філе готую менше, засолюю менше. Доба – це максимум, бо це все-таки куряче філе і тут безпечніше з цим. Тобі не можна, тікай. Тікай. Кш. Нельзя. Тікай, нельзя. Іди звідси. Іди. Все. Це телятина. Нанюхав. Вона ще волога, вона ще мокра. Таке сушити ще не можна. Треба, щоб повністю було сухе. І свинина. Так, відкопуємо свинину. Бачите, скільки? При тому, що м'яса в мене небагато. В мене м'яса кілограм.
Тепер я звідси прибираю всю сіль мокру. Ну, вона в мене вся повністю мокра. Я засипала практично 1,5 кілограми. Все гарненько вичищаю. Не можна, тікай звідси. Беру сіль. Все роблю точнісінько так само, як і в перший раз. Засипаю, розправляю. Засипала дно. Та покладу поперек. Шматок зменшився, тепер можна свинину покласти поперек, так щоб все гарно лежало. Кладу телятину. Зараз засиплю телятину і свинину, а потім зверху так само покладу курку, тільки засипати я вже буду значно менше. Бо курка дуже швидко пересолюється. Вона потім буде така солона, що... І курочку отак поклала. І так злегка її присиплю. Все, другий етап ми зробили. Зараз я його ставлю до холодильника знову. Через 6 чи 12 годин знову до нього потрібно дивитися, чи є рідина, чи нема. Якщо рідини не буде, то тоді можна переходити вже безпосередньо до етапу зі спеціями. Отже, пройшла ще одна доба. Заглядаю до м'яса. Ось такий вигляд м'ясо має через 2 доби. Вологи вже немає. Та, воно буде злегка вологе, але це більше конденсат. Якраз між холодильником та кухнею. Що я роблю? Я очищаю м'ясо від солі. Вже таке тверденьке, пружненьке. Перекладаю поки в миску. Дістаю свинину. Так само від солі обтираю. Бачите, яка вона вже теж щільна і наскільки зменшилась, майже вдвічі. І така пружна. Обчищаю не дуже сильно. Зараз покажу, що я далі буду з нею робити. І також телятина. Вологи немає, бачите, сіль розсипається. Не так, як минулого разу. І ось телятина. Теж така пружна, доволі гарна. Наступний етап. Потрібно всю цю сіль гарненько змити з м'яса. Під проточною водою просто змиваєте. Змиваєте це холодною водою. Тарілочку. Так само наступний шматок. Зняла. І курочка. Далі я викладаю м'ясо у велику ємність. Таку миску чи в той самий бокс, в якому ви його засолювали, можете там. Викладаєте м'ясо, заливаєте холодною водою. Або проточною, або з фільтра, чи з бутля, неважливо. Наливаєте води стільки, щоб м'ясо повністю було накрите водою. Тепер поясню, для чого я це роблю. Бо ми виводили вологу, а тут знову волога. Так як м'ясо було 2 доби в солі, воно, відповідно, дуже сильно солоне. Для цього я його залила водою і залишаю ось так у воді десь на годину. Але на протязі цієї години кожні 20-30 хвилин потрібно змінювати воду. Лишня сіль вийде і залишиться якраз та кількість, що буде смакувати в самому м'ясі. Ми відставляємо на годину мінімум, можна на 1,5-2, але не більше. Не забуваємо міняти воду. У мене пройшла година 20 часу. Я кожні 20 хвилин міняла воду. Тепер я всю воду зливаю. І зараз буду обсушувати гарно м'ясо. Почну з курки. Ось таким чином, притискаючи, повністю проходжусь по всьому м'ясу. Коли рушник стає вологим, я його міняю на новий. Не дивлячись на те, що м'ясо пробуло у воді ще годину чи 1,5, в кого скільки, воно в себе не вбере багато води. Тому за це можете не перейматися. М'ясо тверденьке і он сухе. Беру наступну телятину. Так, телятина теж суха. Свинина
Тепер переходимо до такої вже цікавішої частини. Будемо змішувати спеції, які потрібні для бастурми. Їх буде багато. Ми для м'яса маємо створити, так би мовити, оболонку зі спецій. Кількість спецій в мене будуть з розрахунку на кілограм м'яса. Спочатку мені потрібен сушений мелений часник. Далі потрібно пажитника. Це ось така річ. Можете знайти в магазинах, але він продається в маленьких порціях. В мене така ось велика упаковка, я її замовила більше року тому, і вона ще досі в мене є. Наступний потрібен карі. Паприка. Паприку я буду використовувати двох видів. Звичайна паприка копчена мелена і паприка копчена гостра. Також додам чилі, щоб була гострота. Лише 1 чайну ложку, бо в мене ось такий індійський. Купувала в магазині з індійськими товарами, і він дуже сильно гострий. Він відкривається не на початку, а вже потім після смаку він дуже гострий. Мелений чорний перець, коріандру, вже меленого. Тепер в цю суміш додаю водички. Спершу так грам 25 і потроху перемішую. Вода додається для того, щоб це була, звісно, не суха суміш, а злегка волога, щоб нею можна було обліпити м'ясо, як глиною. Води я додала десь до 100 грам, грам 80. І ось така утворюється гарна паста. Якщо ви випадково не зважили м'ясо і не знаєте точно, скільки у вас його, бо тут же ж всі спеції розраховуються на чітку вагу м'яса, то якщо буде замало, можете ще потім трішки домішати, то не страшно, за це не переймайтеся. Суміш готова. Обов'язково одягаєте рукавиці. Ось так кладете на м'ясо і розподіляєте по м'ясу його так, щоб ніде не виднілося саме м'ясо. Якщо ви ще не робили бастурму, я вам рекомендую тоді спецій зробити вдвічі більше, щоб ви не переймалися і на ходу не доробляли, бо може таке вийти. Перші рази, коли я робила, то так і виходило. Наступна телятина. Так, попробую отак. І тепер куряче філе. Першого разу може не вийти гарно намастити. Не переживайте, тут треба звикнути це робити. Я зараз ось дозмащую корку, намочу трішки руки водою і буду це все загладжувати. Я ось руки змочила водою. Бачите, як гарненько вона розподіляється. Буквально трішки. Я попередньо, перед тим, як змащувати м'ясо, нарізала шматки марлі. Марля складена вдвоє, розмір на такі шматки, ну ось бачите, шматки в порівнянні з моєю рукою. На такі шматки розмір десь приблизно 80 на 50, ну до метра. Пів метра на метр. Це на один шматок, щоб його якісно, гарно обмотати. Кладу одразу м'ясо. Там в мене на всі 3 шматки вже марля підготовлена. І ось так загортаю м'ясо. Ось так розверну. Це, що зараз лишнє ось це стричить, то не страшно, я все одно зараз буду зв'язувати мотузкою, і воно буде прямо біля м'яса. Поки відкладаю, і зараз буду інші шматки так робити. Поправляю всю обмазку. З зволоженими руками це значно легше робити. Кладу на марлю і закриваю.
І останній шматок телятини. Готово. Значить, беру з одного краю м'ясо, гарненько зав'язую на вузлик, щоб зафіксувати нитку. Так, і тепер повністю ось так щільно обмотую м'ясо. Закладаю краї тут і сюди. Поки тримаю, і так само цю сторону закриваю і прихоплюю ниткою. Сюди і сюди. Головне при цьому дуже міцно все тримати, щоб воно гарно затягувалось і трималося. І тепер гарно зав'язую. Ось так виходить його замотати. І так само наступні шматки. Курка готується найшвидше, її можна вже їсти через тиждень. Свинину і телятину можна починати їсти десь через 2 тижні вже. Чим довше м'ясо висить, сохне, тим більше воно проходить спеціями, більше насичується, стає більш таким тугішим, твердішим і, відповідно, значно сухішим. Але обов'язково запам'ятайте, курка мінімум тиждень, телятина, свинина мінімум 2 тижні. Раніше нічого не починаємо їсти. Отже, тепер роблю, скажімо так, нитку-петлю, за допомогою якої я буду це все чіпляти. І от що у нас виходить. Тепер я це буду чіпляти, сушитись в прохолодному, темному місці, яке дуже гарно провітрюється. Не забувайте, я нагадаю, казала на початку, що температура повітря має бути від 10 градусів та нижче. Вище, то вже воно спортиться, воно не буде таким, як нам треба. Тому я пішла підв'язувати, а наступний кадр я вам покажу, що буде через 2 тижні. У мене пройшло вже 1,5 тижні. І покажу вам зараз всі 3 шматка м'яса, які вони мають вигляд через цей час. Спочатку позрізаю всі нитки. І тепер відкриваю. Тут акуратно, щоб не обсипати приправи. Зайві ниточки повитягаю, але все роблю обережно, щоб спеції залишились на місці. Що на рахунок вживання бастурми? Її можна вживати разом зі спеціями, які є зверху. Можна, звісно, ці спеції змити проточною холодною водою. Все залежить від того, як вам більше подобається. Відріжу невеликий шматочок. Ось така вона всередині. Це через 1,5 тижня. Чим довше вона буде сушитись, тим менш рожевою буде ставати до центру, а з часом так взагалі просто буде такого темного відтінку. І телятина. Телятина завжди найтемніша, в неї більш червоне м'ясо. Оця темна частина, ось саме оця, вона темніша через те, що вона найближче знаходиться до спецій. І чим довше буде сохнути м'ясо, тим більше буде темніти все м'ясо. Це все приправи, цього не лякайтесь. Нарізаю тепер м'ясо дуже тоненькими шматочками. Так воно краще смакує. Це занадто. Коли воно більше підсохне, пройде більше часу, його буде простіше нарізати, воно буде сухішим і слайси будуть нарізати значно легше.
Свинина дуже гарна на смак, вона злегка солона, як то має бути. За цей період часу вона гарно просолилась, скажімо, правильно пройшла спеціями. 1,5 тижня достатньо для того, щоб не було смаку сирового м'яса, тобто вона вже готова на смак. Тепер на рахунок спецій. Основа бастурми, пажитник. Я вам показувала той великий пакет. Саме оця спеція дає оцей смак бастурми. Всі інші спеції вже доповнюють і формують кінцевий смак. Коли будете робити цей пажитник, ліпше купуйте отак от великий мішечок, упаковкою одразу. Не беріть горошком, бо його молоти буде дуже важко і дуже довго. Обов'язково ви маєте знати, що горошки пажитнику, вони дуже тверді. Це не так, як чорний перець або коріандр, наприклад. Він настільки твердий, що я навіть не знаю, чи виживе після цього кавомолка. Тому не полінуйтесь, замовте великий пакет вже молотого, готового, вам просто його потрібно буде додавати в суміш спецій. На рахунок, що саме свинина у вигляді бастурми, вона злегка нагадує хамон. Та, звісно, вони різні, це різне м'ясо, але за рахунок того, що от биточок, він такий м'який, він дуже ніжний, за рахунок цього є схожість хамону. Хто полюбляє, тоді можна зробити свій домашній, те, що треба. Тепер на рахунок курячого філе. Вона трішки солоніша, за рахунок того, що менший шматочок, і в принципі це філе, воно завжди швидше проходиться. По спеціях, відповідно, все те ж саме, як і у свинини. Смак курки вже більш нейтральний. Повторюсь, бо це все-таки філе. Вона така просто універсальна, проста бастурма, скажімо так, для нелюбителів важкого м'яса. Важке я маю на увазі не на шлунок, як саме м'ясо, а маю на увазі сам смак. Він найлегший саме в курочці. Отже, телятина. Тут вже більш насичено, більш виразні смаки. Якщо свинина – це схожість на хамон, курка – це як курячі стріпси, джерки, це ви всі знаєте, то телятина можете порівняти з мраморною телятиною. Вона така ж пружна. Якщо хтось полюбляє стейки з телятини в medium rare, то тут ви отримаєте саме оцей насичений, багатий смак телятини. Цю всю смакоту, звісно, можна вживати під пиво, за рахунок того, що воно солоне, такі спеції, хочеться його запити. Можна обов'язково, навіть не можна, а потрібно поставити на стіл нарізку ось таку. Всі дуже зацінять. Всі ваші гості. І, звісно, можна в будь-який час, там ввечері при перегляді фільму, пожувати краще такого м'яска, ніж там якісь чіпси чи сухарики. Тому обов'язково спробуйте, приготуйте, не переживайте, не бійтесь. Це не важко. Найголовніше, те, що я вже вам багато раз повторювала в цьому відео, обов'язково витримувати всі етапи, всю рецептуру, яку я вказую, і всю послідовність приготування. І обов'язково має бути правильне зберігання і сушіння. Тож дотримуйтесь технології, це ваше здоров'я і це дуже важливо. На рахунок тепер зберігання. Після того, як ви її вже ось так от дістали, вже почали різати, назад ми не замотуємо, не чіпляємо сушити, ми її вже зберігаємо в холодильнику. Яким чином? В холодильник просто кладете чи в бокс для їжі, чи в папір, наприклад, можна її загорнути, в пергамент можна загорнути. І зберігайте в холодильнику десь максимум місяць. Ну, я вам скажу так, місяць вона там лежати не буде. У мене, наприклад, надовго не затримається, бо я її буду їсти постійно. Якщо ж ви це м'ясо закинете до морозилки, так, це можна робити в такому вигляді, загорнули, заховали, поклали до морозилки, то таким чином вона може зберігатися до півроку. Але враховуючи в той факт, що вона постійно заморожена, а не почала розморожуватися, а потім знову заморозилась, ні. В замороженому вигляді до півроку. Тому, користуючись моментом, поки є зима, в кого є можливість, зробіть, приготуйте. Хай вона у вас посушиться стільки тижнів, скільки вам потрібно, в залежності від того, яку ви її хочете, більш твердіше або більш ніжніше. От я люблю вже ось таку.
щоб вона була м'якенька. Я люблю пожувати її. Потім решту, так, з півроку у вас буде бастурма, і вам не потрібно буде йти до магазину купувати, бо вона космічно дорога, всі ми знаємо. А так будете мати власну, смачну і значно економнішу. Якщо брати вартість такої страви в порівнянні з тим, скільки вона коштує в супермаркеті, десь приблизно разів в 2-2,5 вона виходить точно дешевше. Іноді може бути навіть втричі дешевше. Звісно ж, ви розумієте, що це залежить від того, яке ви берете м'ясо. Телятина у нас буде найдорожча, найдешевше у нас буде куряче філе. Тому, як мінімум, поекспериментувати, побалувати себе, близьких і рідних ось таким кулінарним шедевром я вам рекомендую обов'язково. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео, пробуйте, готуйте, не переймайтесь. Чому я так кажу? Бо багато хто побоюється готувати м'ясо, особливо таке, але не варто. Готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь. Буде ще багато цікавого.